Ще один день в Таїланді. Ми сьогодні завітали в Khao Khu Open Zoo. Це, до речі, найбільший контактний зоопарк в Таїланді. І йдемо зараз подивимося на тваринок, погодуємо їх. До речі, знову ж таки лайфхак. Тут на території коштує квиток 250 бат. Ми заплатили по 195 бат. Знову ж таки, через ось цей сайт. Тому цей сайт, до речі, має багато знижок на різні такі от туристичні штуки, як і на мобільний зв'язок, так і на всі різні локації. Тому користайтеся. Ось такі автобуси ходять по зоопарку. Вони є, до речі, безкоштовні. Хоча будуть підходити до вас люди і там говорити 200 бат година, ми вас повозимо туди-сюди. Чекайте на безкоштовні, якщо хочете зекономити, так як ми робимо ми. Тому поїхали. До речі, купили ось такі от пакуночки, в яких є їжа для тварин. Бачите, коштує 100 бат. Ну і хочемо сказати, що на території зоопарку їх не продають, треба виходити на парковку. Ну і саме головне, що ми сторгувалися за отаких три пакуночки, не 300 бат заплатили, а 200, тому торгуйтеся. Так, ми вже відправилися. І хочу сказати вам, що кожен автобус має свою нумерацію. Ось, і цей автобус, ця нумерація відповідає кожному різному маршруту. Ось, так як маршрутки в місті, знаєте. Ось, доїхав там до одної зупинки, пересів на другий автобус і по іншому маршруту. Ось таке. Стіни плачуть. До речі, територія самого зоопарку 800 гектарів, народ. Дуже великий. Друзі, ось і завершилася наша прогулянка, наша екскурсія по найбільшому контактному зоопарку в Таїланді, який називається Khao Khao. Ось так от. Справді, враження двоякі. Чому? Тому що трішки занедбаний, але тим не менше багато тварин, багато великий різновид. І фішка цього зоопарку – це те, що можна годувати тварин.
Тому обов'язково рекомендую вам завітати в цей зоопарк, тому що такого ви більше ніде, мабуть, не побачите. І саме головне, що ви маєте можливість погодувати тварин, погладити їх, сфотографуватися з ними. Звичайно, не зі всіма, але з більшістю. Тому обов'язково рекомендую.